Українські рятувальники повернулися з місії в Туреччині. Разом із колегами з понад 100 країн допомагали долати наслідки землетрусу – одного з найтрагічніших в історії людства, кількість жертв якого уже сягнула за 50 тисяч. Ми побачили масштаби цього руйнування. Це були катастрофічні зруйнування всього міста, зруйнована інфраструктура, дороги. І з-за цього було затруднення переміщення по місту. Мабуть, це в світі це не так часто трапляється, і люди трошки в хаосі були від того, що сталося. Хоча Україна сама в полум'ї війни, вона відгукнулася на біду в Туреччині. ДСНС направила 87 рятувальників, 16 одиниць техніки, 2 літаки та 10 службових собак. Роботи тривали цілодобово, команди змінювали одна одну через 6 годин. Любий клич на допомогу, ми завжди туди поспішаємо. Пріоритет – це порятунок живих людей. Будь ми, де, щоб не виконували роботу, де тільки якийсь є клич і інформація, що там є жива людина, і йде вся команда туди. Найбільшим ризиком була загроза повторних поштовхів, тому команди працювали на невеликих ділянках, аби в разі загрози швидко евакуюватися. Було дуже багато повторних поштовхів, і дуже був великий ризик повторних поштовхів і додаткових обвалів будівлі. Тобто, потрібно було враховувати всі ці фактори, тому що люди йшли у будівлю. Можна відправити людей і положити там групи. Керівник кінологічної групи Валерій Радченко із своєю підопічною Авою теж брав участь у місії. Чотирилапа рятувальниця навчена шукати вцілілих. Проте на ділянці, де вона працювала, живих під завалами уже не було. Собаки підготовлені на пошук живих людей. Собака відчуває, по своїй собаці я бачив реакцію на те, що там є неживі люди. А ось на іншій ділянці українським ДСНСникам таки вдалося врятувати вцілілу жінку. Вона провела під завалами 9 днів і дивом залишилася жива. В один з періодів відчули стогін жінки, так, дійсно прислухались, зробили хвилину тиші, дійсно підтвердили, що там живий пострадавший. Відразу почали рятування людини, розбирання завалу, і вона так склалося, що вона знаходилась під дверима. В позі ембріона лежала скручена. Вважається, що через 48 годин кількість тих, хто вижив, значно зменшується. Але в екстремальних ситуаціях трапляються випадки, які навіть медикам пояснити важко. Історія 30-річної жінки, яку знайшли українські рятувальники, одна з таких. Їй пощастило, що її ніякі частини тіла не були придавлені дуже так критично. Коли ми її достали, вона була обесилена. У неї видимих травм не було. За 10 днів роботи в Туреччині наші рятувальники обстежили майже 500 будівель, розібрали завали 136, врятували одну людину і деблокували тіла 58 загиблих. Повернувшись додому, вони, як і всі ми, мріють про перемогу. Пан Сергій, на якого вдома чекає маленький син, каже, що хотів би вирушати на завдання зі спокійним серцем. Мені дуже сильно захотілося, щоб закінчилась війна нашою перемогою, звичайно. І щоб я, коли виконував свої завдання за призначенням, не переживав, що до нього в квартиру прилетить ворожа ракета і міг спокійно працювати, допомагати іншим людям. Юлія Горбань, Євген Любімов, Укрінформ.